знову і знову бажаємо усім доброго ранку. Ми продовжуємо нашу програму, і у нас вже пора познайомитися з нашим першим на сьогодні гостем. Тож дуже скоро у клубі писемної поезії імені Візбора буде великий ювілей. До нього і присвячено те, що щопонеділка до нас приходять представники цього клубу. Тож наш наступний представник Ольга Андрус, поетеса. Доброго ранку. Добрий день. Ну що ж, ми знаємо, що у вас, окрім цього великого свята, дуже скоро буде ще одне свято, так? Да, у нас буде концерт в УКЦ 11 октября в 6 часов. Угу. А к 50-летию готовится весь клуб, это очень большой праздник. Будут гости из других городов, из других стран. Будет в гостях дочь Юрия Визбора Татьяна. Угу. 50 лет клубу будет 5 ноября. А торжественные мероприятия будут проходить в Радмир-Экспо-холле 7-8 ноября. А времени, уже скоро. О времени будет сообщено дополнительно, афиши будут по городу. Угу. Вы знаете, ось, вы десь у березні-квітні почали представники вашего клуба приходить. Мне здавалося, еще півроку, это дуже довго. А зараз я зрозумію, что залишилося все меньше часу, и все меньше часу на то, щоб підготуватися вам, так? Время летит. Ну, давайте, якщо ми з вами вже сказали, що ви поетеса, давайте розпочнемо трошечки із вашої поезії і потім поговоримо саме про неї. Хорошо. Луг вітрами осінніми вижен, бледним куполом облака. Не судилась спокійної житті, старость тиха, далека. Проклинайте ханжи і святоші, що мені ваші лжи кружева. Не меня теть червь сомнения гложет, не мои фальшивы слова. Палачи ваши так умелы, хлещет боль, не дает дышать. У меня изувечено тело, только тело, у вас душа. Сердце дернулось пойманной птахой, искривился ухмылкой рот. Заскорузлой от крови рубахи поднимаюсь на эшафот. Дякую, дуже красиво. Це, ну, ви знаєте, незвично, не про кохання. Ну, я пишу о любві земної, а не земної. Угу. А взагалі, про що більшість ваших віршів? О чоловіці, о місці його в цьому світі, о тому, як ми впливаємо на світ і світ на нас. Угу. Чоловік мірило всього сущого, сам по собі світ. Він такий, який є, а вже емоціями окрашуємо його ми. Хороший сьогодні день чи плохой залежить тільки від того, як ми його сьогодні сприймаємо. Тобто така філософія. Ну і давайте я вам стихом отвечу. Давайте. День таял, тучи вниз збігали з кручі, спішащим к морю беззаботним ручейком. Луна скользила по білесим тучам, текла беззвучно ніч лиловим молоком. То був мій мир, причудливо привичний. Сколь не старайся, он неведом для других. Любой рассвет неповторимо личный, неразделим, как боль, как ветер, что утих. Мир, сотканный из многих отражений, оттенков чувств, похожих на игру огня. Каков же ты, без маски наваждений, моей фантазии рожденных, вне меня? Немає слів. А ви знаєте, я дуже часто питаю у поетів, ставлю їм це запитання, але відповіді завжди різні. Тож і я хочу у вас також спитати, де ви берете натхнення для того, щоб творити, і що є вашою музою? До речі, для мене, якщо я дуже рідко, але все одно пишу вірші, і для мене найкраща муза – це транспорт будь-який. Ну, не знаю, чомусь отак. А у вас що це? Знаете, очень трудно сказать, откуда поэт берет вдохновение. Это всегда процесс настолько необъяснимый. Вот ни с того ни с сего к тебе приходит слово. Прекрасный светлый день, солнце сияет, птички поют. А ты вдруг пишешь что-нибудь такое трагическое. А все потом говорят, это что, внутреннее состояние? Да ну нет же. Угу. Вот поэты всегда, наверное, что-то слышат. То, чего не слышат другие, рассказывают об этом. Мабуть, що так. А ви берете із життя які-небудь ну, теми, чи просто це ну, якось так от спонтанно? Ну, чи є автобіографічні вірші у вас? Практично ні. Тобто ось воно виникло, так?
Если я сейчас вам найду один стих, у меня очень мало стихов о себе. Але цікаво. Косые взгляды вслед опять, в лицо улыбки приторно слащавы. Твоя заветная тетрадь, слыхали, пишешь. Что ж, желаем славы. А я молчу, мне дела нет до колкостей чужих, речей манерных, до фальши, лжи. За столько лет устал от бессмысленных маневров. Среди толпы, но не в толпе, одна, не ниже и не выше, между словам, звучащим нараспев, вместившим целый мир, и с горем, и с надеждой внимаю, вслушиваюсь, пью, ловлю, вдыхаю, как дитя лелею, смиренно жду, не тороплю, боготворю и каждый раз немею. Вот шепчется с росой трава, вот рыба подмигнула водолею. Сошла с ума, молва права, иначе не хочу и не умею. Ну, вы знаете, это схоже на автобиографично, так? Дуже красиво. Ну, не знаю, чи пам'ятаєте ви свій перший вірш, коли він був, взагалі, коли ви почали писати? Ні, наверное, этого ніхто не пам'ятає. Писати? Та це взагалі складний вопрос. Взагалі так, щоб це було похоже на стихи, наверное, всього года 4. Угу. А до того, как и любой человек, который учился, я умела просто складывать в рифму все, что угодно, о чем угодно. Хотите к празднику, хотите к дню рождения. Сейчас не могу. Не можете? Нет, сейчас к юбилею мне пишу, у меня не получилось. А чему так? Ну, наверное, одно пришло, другое ушло. Ну да. То ж ви пишете всього 4 роки, ну, якщо так. Да. А чи є у вас яка-небудь статистика, скільки віршей вже за ці роки? Исключительно только благодаря интернету. Это они там считают каждый опубликованный стих. Но вот на самом издате у меня там, по-моему, на сегодняшний день 700 стихов лежит. Ого! За 4 года. Багато. Сколько же ты на день выходишь? Да не, ну прям. Ну бывает по-разному. Так что в день 10 стихов, не, ну что. Ну, звичайно, тому що воно... Знаєте, як прийшло вдохновення? Як ви говорите? В трамваї? В трамваї. В метро дуже добре пишеться. Ну, мені чомусь більше пишеться, коли я бачу картинку за вікном. А я люблю в машині писати. Так, ну воно якось так, так приходить. А якщо ми з вами до ефіру, ми з вами розмовляли про вашу подорож до Балаклави, про фестиваль. Якщо можна трошечки докладніше, що це був за фестиваль? Замечательный фестиваль, он проходит уже 6-й год, называется Международный поэтический песенный фестиваль «Бухта Менестрели». Такое красивое название. И место красивое, в котором он проходит. Я там познакомилась с очень многими интересными, талантливыми людьми. Увидела, сколько сейчас талантов, какие потрясающие пишутся стихи и песни. Получила очень много удовольствия. Ну, стала там дипломантом. Ага. Это был мой первый фестиваль в жизни. Вы там читали верши? Да. А може що-небудь із того, що ви там читали? До речі, скільки їх було? Стихов? Угу. Там було 3 номінації, от отримала я якраз за філософську лірику. Ага. От я і почитаю то, за що отримала, так? Да? Я просто камінь, придорожний, серий. Я здесь лежу з тих самих давніх пор, коли бросаю вверх огонь і серу, вулкан шутя играл грядой у гор. Уснул вулкан, уснул. Ни горсти пепла, ни искры, ни дыхания, ничего. Посмертной маской кратер, слепок величия былого. Обожгло студеным ветром зелень винограда и город тихий, что спокойно спит у самого подножья. Дремлет рядом замерзший сторож, одинокий мирт. А я с живой душой в одежде камня, один из многих у крутой тропы, как и у них во мне вулкана капля. Но жить веками, сдерживая пыл, я не хочу, собратьям уподобясь. Тесна мне эта каменная клеть. Пусть спят, моя совсем иная повесть, тепло отдав, однажды улететь. Безмолвно безмятежная Помпея, присматриваясь к бледному лучу, вулкан проснулся. Тишина
алеет. Толчок, еще толчок, и я лечу. Дійсно, філософська лірика. Ну дуже красиво. Мені дуже сподобалося. Дуже приємно. Так, дякую вам. І не знаю, як у клубі Візбора, як часто у вас доводиться вам читати вірші там? Там очень демократичная, замечательная обстановка, очень много талантливых, хороших людей. Это обычно называется гитара по кругу. То есть ты пришел на встречу в понедельник и поделись с друзьями своими новинками или тем, что тебе сегодня хочется им рассказать. Угу. Тоже это так выявляется, что можно щотижня это делать? Можно. Ага. До речи, про гитару. Чи коли-небудь клали ваши вірші на музыку? Да, конечно. Харьковские авторы. Лариса Хаматханова, Людмила Дяченко, Владимир и Татьяна Гончарова, Юрий Ильичу. І які відчуття при цьому, коли чуєш власний вірш у музичному виконанні? Очень интересно, ведь каждый человек пропускает все через себя. И автор, который написал музыку, да еще и поет при этом, они же все авторы-исполнители, он придает ему чуточку другой окрас. Сидишь и думаешь, ух ты, интересное видение. Як близькі відносяться до вашої поезії? Чи читають вони усі вірші, чи ви їм читаєте? Мені в цьому питанні дуже повезло. Мої близькі читають мою поезію, читають кожен стих. Муж іноді, правда, просить, почитай сама. Иногда мы с ним даже ссоримся по поводу моих стихов. Мне очень часто хочется какой-нибудь трагический стих закончить чем-нибудь замечательно хорошим, хэппи-эндом. Приходит муж и говорит, ну и что ты со стихом сделала? Взяла и испортила. Вообще надо доказывать, как замечательно. Он говорит, напиши правду. Я пишу правду. До речи, вы с большинством пишете российскую мову? Только на русском. У меня всего 3 стиха на украинском, 2 из них я не помню. Так случилось, что я украинка, а пишу на русском языке. Город Харьков. Все, кто и пытался говорить по-украински, говорят на русском языке. Если хотите, я вам прочту свой единственный стих на украинском. Так, дуже хочу. У мене ще в дитинстві відібрали мову. Зухвала, хвацька, без найменшого жалю. Чужі навчили дівку чорноброву. Чужою відтепер і говорю, і подумки вона мені приходить, на ній пишу і кожного вірша. Жалітись начебто нема нагоди, велика мова, гідна та чужа. Так, ну воно також філософське. Да. Розмишлення. Да ні, це скоріше чувство вини перед язиком, якого не знаю, так як повинна була б знати. Так, ну ви знаєте, приємно, що все одно є такі люди, які, не знаючи рідну мову, хоч якось намагаються це пояснити. Ви знаєте, я знаю язик. Мені не вистачає словарного запасу для того, щоб писати на ньому стихи. Угу. Ну що ж, я знаю, що у вас є вірш, яким треба завершити, так? І у нас вже залишається десь хвилинка. Я з удовольствием його подарю слушателям. Як передати срывающийся стон дрожащего от счастья сердца, зорниц летящих тихий перезвон, луны серебряное скерце. Ты забываешь думать и дышать. Восторг, волнение, радость, нега. Как передать, что чувствует душа, сумевшая коснуться неба? Ви знаєте, ось завдяки вам, мабуть, наші душі змогли торкнутися неба, завдяки вашій поезії. Тож ми вам щиро дякуємо за такий чудовий ранок. Ви просто внесли радість до нашої програми, тож ми вам щиро дякуємо. І я хочу нагадати нашим глядачам, що у нас у гостях була поетиса Ольга Андрус, це представниця клубу пісенної поезії імені Візбора. Тож залишайтеся разом із нами, попереду буде ще багато чого цікавого. Ну, а вам ще раз дякуємо. Спасибо і вам щасливого дня і всього замечательного в житті.